Шановні учасники, на завершення хочу подякувати за можливість виступити перед вами. Я представляю Національну науково-технологічну асоціацію України. Вона об'єднує наукові парки системи Міністерства освіти і науки і технологічні Національної академії наук. З інститутом вашим геронтології ми маємо партнерський меморандум. І інститут бере активну участь в тій, в тому русі, який наша асоціація ініціювала, яка привела до створення національної мережі громадського здоров'я України. Виходячи з цих позицій, я хотів би звернути увагу на деякі принципові питання, які, мені здається, могли би служити певними орієнтирами і для вашого інституту, для того, щоб вийти з того стану, в якому знаходиться і більшість академічних наукових інститутів, передусім недофінансування і сервісна функція, коли замовник не звертає уваги на те, що наука могла би дати, а наука не заходить в інноваційну сферу, там, де може сформуватися, тобто від досліджень до діяльності і від витратної сфери до капіталу формуючої. Ну, для того, щоб наука не жебракувала, а в принципі могла би входити в ту сферу, де створюються капітали високотехнологічні. Я хотів би звернути вашу увагу на три речі, які були б наслідком того, про що ми сьогодні говорили. Угорщина, яку сьогодні згадували, підрахували, що продовження тривалості життя, очікуваної на один рік, дає 4% приросту до ВВП. Ви пам'ятаєте, чим пишається сьогодні наш президент, якими темпами зростання? Десь біля 3%. 3% – це, ну скажімо, нижче 3% – це рецесія. Бо 3% – це те, що світ домовився після війни, що будемо інфляцію контрольовано робити на 3%, щоб був мотив для того, щоб люди не тримали гроші десь під хутро, вкладали кудись-кудись. 4% дає приріст на один рік тривалості життя, але модель, яка пов'язує тривалість і економічне зростання, в Україні відсутня. Хтось має би цим зайнятися. Як ви думаєте, хто б міг би це зробити? Напевно, по інституту геронтології тоді перша ситуація – вийти на моделювання цього процесу. Починаючи з математики і так далі, і так далі. Виходить, це може дати більше, ніж всі ті спроби, якими займається і президент, і уряд, і вся Верховна Рада. Другий момент. Те, що доповідала Наталія Антонівна, дуже важливо там, дуже важливі речі були показані. І ми бачили, що до громадського здоров'я там нема сутнісного визначення. Громадське здоров'я визначається як сфера знань чиновників і викладачів, і зводиться, в принципі, до діяльності бюрократичних структур. Це все рівно, якби ми по здоров'ю населення судили по здоров'ю президента, членів Кабінету міністрів і депутатів Верховної Ради. Ну, якийсь факультатив замість сутнісного підходу при повному некритичному ставленні населення. Тобто наука тут нічого не робить для того, щоб збудити іншу свідомість населення, щоб вона вимагала щось іншого. А населення, неважливо йому 20 років чи 30, він вже народжений після 91-го року, але він такий же пострадянський, він здоров'я чекає від Міністерства охорони здоров'я і від держави. Не від себе, не від способу життя, від держави. Наука нічого не робить для того, щоб цей стан був змінений. Тому, коли люди приходять і пишуть якісь там свої причинно-наслідкові операційні речі, як роблять юристи, то ми отримуємо таке визначення, яке не має свого сутнісного змісту, а є лише певною формалізацією, і всі спокійно до цього ставляться, ну, що тут скажеш і так далі. Третє. Звичайно, всі ми живемо в якихось локальних комунах. Нас це називається громада. Зараз іде децентралізація, яка, сподіваємося, врешті-врешт приведе не до формального названня об'єднані територіальні громади, а до такого організму замість організації неживої. Поки це, скажемо, що сільрада є, але так чи інакше ми згруповані в такій локальності. Отже, ми можемо казати або про індивідуальні параметри здоров'я, тоді треба визначити, що це є. І деякий ансамблевий феномен в локальному підході, який міг би мати якусь назву, ну, скажімо, здоров'я громади чи громадське здоров'я. Все решта похідні речі.
звідси статистика, а не реальний об'єкт, який не маєте. Це похідні, це надбудовні речі. Наука знову-таки не критично то підходить. Ну, зробили тобі щось, написали в законопроєкті. Нехай десь так і буде. До речі, тоді десь має бути критична площадка, яка, по-перше, підходила без інтегральних позицій, охоплюючих, ну, напевно, хто би це він буде? Той, який і медичну сферу знає, і той, який знає, як визначає ВООЗ. Здоров'я як стан повного фізичного, духовного і соціального благополуччя. Це точно не про лікарів. Але пишуть лікарі і юристи, і пишуть так, і навіть не лікарі, а чиновники, бо ми слухали представника лікарського товариства, який також бореться за те, щоб контакт був більший з лікарською спільнотою і. Тому, хто має бути тим, і з цієї точки зору я хотів би сказати, ми, напевно, будемо виступати від суб'єкта замовника і законопроекту і системи громадського здоров'я, що є об'єднані територіальні громади, якраз в партнерстві з вашим інститутом грантології, які всіх трьох базових заходах, які ми зробили минулого року і будемо продовжувати тут, був принциповим учасником. Держава в цій ситуації, якраз по теорії агентських стосунків, виступає лише агентом. Вона не представляє здоров'я. І з громадським здоров'ям в тому числі. Тобто вона претендує на функцію непритаманну. Юристи би це сказали, це неналежний учасник. Але ми знову-таки не критичні, наука мовчить і так далі, бо дуже можливо, одна з перших пропозицій, напевно, варто було, бо ми і такі рішення приймали на першій міжнародній конференції, які ми зробили на базі об'єднаної територіальної громади ОТГ в Поляні, що треба проводити національний круглий стіл, по-перше, щоб збудити таку свідомість і вийти на міждисциплінарність, а з іншого боку, якийсь імпульс, який був би посланий для населення, щоб збудити ту ситуацію, бо без критичного ставлення населення ми не отримуємо того продукту, того, що потрібно. І нарешті основне, що було б з точки зору прилюдів. Ми добре відчули, і це було якраз на цій першій конференції, яка була в кінці листопада, що громадське здоров'я може представляти собою цілісний такий простір і об'єкт, де є повний відтворювальний цикл. Тобто ми можемо казати не просто економіку знань, при цьому треба сказати, а які знання можна капіталізувати, і вони ведуть до багатства, а які не капіталізуються, а про економіку здоров'я. Тому з цієї точки зору те, що було в назві поставлено, як винесено в заголовок, ми будемо казати, що якщо тебе така система була збудована в громадах, як клітина зі своїм метаболізмом і набрані органи і організм, живий з джерелом розвитку всередині, а не нежива держава і соціальні організації. Це неживі ансамблі. Лише таке могло би бути живим, то це могло би розглядатись як фундамент тої будівлі, на якій можна збудувати систему інноваційного розвитку. Бо сьогодні, ну, ми успіхом вважаємо, коли хтось там придумав якусь програму софт, написав, проте в американцям, Ізраїлі або Китаї. Ми виплескаємо, в Україні від цього ні холодно, ні жарко. Капітал тут не формується, він формується в того, хто купив це. Ну, я часто кажу, при Сталіні за комерціалізацію інновацій розстріляли би не на другий день, а на перший. Бо від цього Україні лише гірше. Китайці мають два терміни. Комерціалізація – це продати об'єкти інтелектуальної власності за гроші. А гроші – це не капітал. Але в них є інше – індустріалізація. Це створення капіталу на основі об'єкту інтелектуальної власності. Це той перехід, який мала би зробити наука від сервісу. Дадуть гроші – відтанцюємо. Нема грошей – будемо казати, ой, як погано. До того, коли капіталізується об'єкт інтелектуальної власності. Зараз він капіталізується в сучасному світі в рамках виходу за межі країни. Це називається глобальні ланцюжки вартості, Global Value Chains. Вони тут вам показані. І тут якраз ви побачите по цій осі вертикальні. Це найбільша додана вартість у того, хто займається науковими дослідженнями, і у того, хто продає і займається сервісом. Внизу ви бачите виробництво. Ми мріємо, що прийде інвестор, побудує завод, дасть нам роботу. Це там, щоб бути бідними. Щоб бути багатими,
треба війти в той ланцюжок і мати той головастик, який весь цей ланцюжок проєктує тут, де вони виробляють, немає принципового значення. Можна в Китаї виробляти, можна в Аргентині виробляти, але треба проєктувати весь той ланцюжок, і ми створюємо. Що те, що може, могло б бути зроблено і покажемо в громаді як система здоров'я, і є той інноваційний ринок, який не треба шукати за 3-9 світів, який у вас під носом, але він не організований. Це початок формування ринку і, в принципі, скажуться те, що ми в якійсь мірі спільно з вашим інститутом і займаємося. Я хочу показати, оце повна система розширеного відтворення, інноваційна система. Верхня частина, як ви бачите, верхня частина – це не інноваційний цикл, а новаційний. Отут наука в кращому випадку, якщо доходить до патенту і може його продати бізнесу. Це не інноваційний цикл, а новаційний. Інноваційний цикл, він іде ось тут, і треба створити деяку систему. Ну, щось таке, як індустріальний цикл. Поки ти завод не створив, то свою індустріальну технологію ти не капіталізуєш. Потрібно мати такий інноваційний завод, і ми стверджуємо, саме на базі громад, для цілей громадського здоров'я, може така система бути збудована, і вона фактично буде являтися капіталізатором. Зараз ми покажемо трошки далі на формулі. Оце, скажімо, внизу, п'ятифакторна модель, фактор – це множник в математиці. Від чого залежить наше багатство? Ось ми бідна країна, бо ми лише можемо розраховувати на працю і традиційний капітал. Це двофакторна модель. Нижче трьохфакторна модель – це імітаційна, те, що ми можемо робити максимум, найкраще воно сьогодні в Україні, у Львові, в Вінниці. Там місто виступає таким локомотивом. Чотирьохфакторна модель – є в Європі, нема у нас. Чого нема у вас, чого так мало молоді? Бо якщо ти такий розумний, чого ти такий бідний? У нас не перетворюється гуманітарний потенціал в капітал. А це технології. Ну і саме тому ця та ситуація, де 70-80% світового багатства – це гуманітарний капітал. У нас це три. Ми платимо за софт, який ми купили за кордоном, і платимо за пісні авторські, які виплачуємо, які ми тут виконуємо. Оце 3%, які відображені в балансі як нематеріальні активи. Тобто ми приречені, на жаль, що через рік ми будемо ще біднішими, і не треба планувати, плануєте ви чи не плануєте медичні бюджети, вони не будуть виконуватись, бо ця країна в такій моделі, через рік буде ще бідніше, через два ще бідніше. В економіці це називається закон Матвія, того біблейського. Бідні стають ще біднішими, багаті ще багатшими. Зміна моделі. Але вона вже не з центру починається, вона починається з громади. П'ята, оце п'ятифакторна модель, є лише в Китаї. Нема в Америці, нема в Європі. Америка Трампа реагує на Китай практично. Це як збудовані правила гри, як буття збудоване, як збудовані ці стосунки, які, в принципі, можуть також починатись з громади. Це, що ми якраз запропонували би подивитись, як на ту ситуацію, де ця модель не просто для громади, це модель майбутнього України, яка дозволила би сформувати запит на людей з високою кваліфікацією, хоча б випускників біотехнологій, які залишились би в сільській місцевості. Сьогодні це просто нереально, бо там нема такої зарплати, нема таких умов. А біда села сьогодні не відсутність навіть інвестицій і бідність, звичайно. Біда то, що нема молоді, яка здатна народжувати дітей, а це ми казали. Тоді звідки брати оце продовження життя і демографічну позитивну тенденцію. Оце принципова схема цього інноваційного заводу. 17 цілей сталого розвитку ООН, де здоров'я є ключовим. Ці фактори відомі, де здоров'я від медицини залежить цього на 10%, їм можна знехтувати. Все решта треба як систему побудувати, але вона не збудована. Абсолютно правильно казав свого часу і Микола Миколаївич Амос, який згадував, ну, звичайно, це в принципі сфера державних послуг, які повинна би забезпечувати лікування хвороб і стане півблагополучним. Все решта – це те, що має робити людина, спосіб життя і її.
По цій ситуації, що хотів би сказати, звідси можна сказати те, що повинен би зробити, мені здається, на базі Інституту гранатології. Функціонал громадського здоров'я. Бо індивідуальне здоров'я ми поговоримо там 2 хвилини, скажімо, що звичайно треба мати якісь індикатори, але ансамблевий ефект – це ж якийсь функціонал. Це не просто статистика смертей, звертання і так далі, так далі. Деякий функціонал, який має також мати свої фактори, і з цього буде функціонал, буде система управління. Буде система управління, тоді ми можемо казати про капіталізацію і про те управління, яке було б доступно для громади. Діюча система, яку показувала Наталія Антонівна, зверніть увагу, те, що ми далі сказати, це, по-перше, не модель, а структура. Тут не визначений об'єкт управління, вона нічим не управляє. Відсутня цілісна система управління, ну і це дійсно пострадянська інерція. В країні йде децентралізація, ми бачимо централізовану модель. Відсутній фундамент у неї, не врахована сутність та дух рекомендацій ВООЗ і фактично зводиться до розподілу бюджетних коштів. Ну, це імітаційна система, яка, в принципі, на здоров'я не зможе мати вплив, про що показала нам Наталія Антонівна, бо просто гроші не дійдуть, не враховуючи навіть ту ситуацію, що місцеве самоврядування – це автономна по відношенню держави форма влади. І ні Кабінет міністрів, ні президент безпосередньо ним управляти не може. Це окреме самофінансування, окремі бюджети, окреме управління. Система, звичайно, має мати моніторинг і регулювання індикаторів, 100 індикаторів ВОЗ, які нереально для громади. Здоров'я – це, звичайно, потенціал, а не проявленість лише його. Про проявленості треба його реконструювати. Це, скажімо, 3 напрямки, які ми розробляли спільно на базі тої ідеології, яка була і є в Інституті геронтології, треба розроблювати пас про здоров'я, а це пропозиції системи громадського здоров'я. Якщо ви бачите внизу, тут якраз ми розуміємо, що має бути фундамент цієї системи. Фундамент цієї системи, бо з одного боку є первинна система, це, звичайно, там, де лікування хвороб. А тут центри громадського здоров'я, кабінети, цифрові профайли, профілі чи паспорти. Ну і, скажімо, тоді ми могли б розуміти, чим ми управляємо. Це, скажімо, та ситуація, яка потребує обговорення, і вона суттєво відрізняється, бо це фундамент того, де верх з боку держави, саме під благополуччя і низ, мало би гармонічно з'єднуватись. Система телемедицини, школа, які є, звертає увагу, що це, по-перше, міждисциплінарна проблема, яка вимагає багато. А тепер інноваційні наслідки такої системи. Ми фактично розгортаємо 6-й технологічний уклад. Економіка на основі біотехнологій. В сільському господарстві органічне харчування насичено тими нутрієнтами, які є дефіцитні або надлишкові для даної території, для того, щоб скоригувати хроніку. Ну, плюс все. А раз так, де має бути ці біофабрики? Ну, звичайно, там, де є рослини дикоростучі, культивовані, і ті інгредієнти, які потрібні для таких добавок. Отут стільки напрямків, це фактично місцева економіка на базі 6-го технологічного укладу. Світові дані, що означає екстракція рослини, який буде ринок спрогнозований ближчий час. Інноваційні наслідки для національної економіки, у нас нарешті останнє. Пропозиції для держави, як мала би виглядати структура управління тоді громадським здоров'ям, як цілісністю, де лікування хвороб – це нещасний випадок, який треба повертати з функціональних відхилень до практично здорових. Ну, звичайно, вона повинна була тоді починатись, бо якщо ми кажемо, що президент – гарант наших конституційних прав, а основна цінність – це на життя, ми кажемо не про фігуру, ми кажемо про інститут, не про прізвище. Тоді, в принципі, треба починати не на факультативи при Міністерстві охорони здоров'я, а на Національній раді при президентові як гарантові. Завтрашньому президенту, післязавтрашньому як інституту. Це пропозиція, яка мала би 2 крила. І професійне, з МОЗом пов'язаний, з виконавчою владою, і тої, яка я представляла би і громадянське суспільство, і ОТГ. Ну і нарешті хотів би оце звернути увагу. Система, яка будується зверху вниз, це є централізована, ця знизу вверх, вона має принципові відмінності, інші принципи зростання. Звичайно,
Вони мають бути гармонізовані. Якщо ми маємо лише те, що побудовує мост, ми бачимо лише дах будівлі і якийсь частину стіл без фундаменту, він висить в повітрі і тримається лише на тому бюджетному фінансуванні, яке може бути підведено. Отже, я хотів би на цьому завершити і звернути увагу на те, що інститут геронтології міг би стати центром такої площадкою зборки міждисциплінарної з точки зору науки. Тоді, звичайно, треба не лише Національну академію медичних наук, а НАНУ, Національну академію України в цілому, з одного боку, а з іншого боку, відпрацювання моделі міжгалузевої, бо проблема здоров'я не галузева. Як мінімум міжгалузева, а міжгалузева – це ще навіть не цілісна якась там, яка наближається, потрібен інтегральний підхід. Тому пропозиція могла би бути тим, що ближчим часом, ще напевно до того, як відбудуться вибори, тим більше, що було прийнято рішення про такий національний круглий стіл про здоров'я, міг би відбутись на базі вашого інституту, який і між медициною, і між, скажімо, тим, що в медицині передує. Бо ясно, якщо ми там повернемось до самого визначення здоров'я, це виходить далеко за межі Національної академії медичних наук. Треба охопити духовні сфери, треба соціальні сфери, ну, звичайно, це за межі виходить. І хтось має би виступити цим інтегратором. Мені здається, це була би та функція за умови, якщо механізм капіталізації буде побудований, я сподіваюся, що перші угоди, які вже принесуть якісь гроші інституту, ближчим часом, дуже можливо, будуть укладені, бо така попередня домовленість є. Дякую. Дякую. Олег Васильевич, только микрофон возьмите, там не слышно. Дайте микрофон. Микрофон, да, Олег Васильевич? Ну, чтобы там слышно было в конце. Только институт геронтологии, он практически это часть медицины. Поэтому тут у нас стоит вопрос. Но я хочу показать вам пример. Вот вы говорите, там патенты, там можно это продавать, по здравоохранению. Да ничего, никому это не нужно за рубежом. Потому что, помните, сегодня если взять, допустим, отчеты Академии медицинских наук, и вы увидите колоссальное количество так называемых патентов. Но если взять эти патенты, и везде оно существует, к методике, вот это разве патент, это то, которое приходит, депутат приходит, еще кто-то. А где внедрение? Для кого вы работаете? Так это к патентам. А почему это так? Потому что нет условий для создания, нет той экономической. Посмотрите, если они будут смотреть в интернете, как в других местах живут, тогда это другое дело. Вот возьмите, если так сегодня говорит о том, что борьба с заболеванием сердечно-сосудистой системы. Я прекрасно понимаю, да. Увеличить продолжительность жизни. Но она где? Вот были у нас сделаны исследования. Это 20 лет тому назад. Мы, если удалить, мы на большом материале это все это сделано, удалить ишемическую болезнь сердца до 60 лет, чтобы не было ее, прирост будет 7 лет. А если вы удалите условно ишемическую болезнь сердца в возрасте старше 60 лет, только на 3 года. О чем это говорит? Что возрастные изменения, то есть ускоренное старение, формирует эту патологию. Можно понять или нет? Но люди там сидят и не понимают, что есть люди. А они только все. И поэтому Амосов тогда правильно, вот вы там присутствовали, он говорил, что нужно ликвидировать так называемые специфические вот медицинские, как говорится, заведения, которые обслуживают их, вот тогда каждый, если бросится и будет стоять этому, он поймет, что нужно делать то, что делается в Европе. Прекрасный вопрос. Да. Только позвольте, прежде чем я отвечу на вам, задам вам один вопрос. А почему такие ценные исследования, которые вы провели, никого не заинтересовали? Почему, на ваш взгляд?
А толку никакого. А почему? А кто? А депутаты что решают, когда придают? Ну, давайте как ученым сконцентрируем один-два слова. Почему? Потому что нету руководства нормального. Вы согласитесь, я скажу, нету заинтересованности. Кого? Там, у кого вы сдаете отчет. Государство. Нет, государство. Так я говорил об этом. Я просто предложил своим данным. Да? Да, я хочу вам сказать, мы только одни не можем, мы уже имеем данные такие, мы медики. Значит, это нужно вместе, это есть. Все работает. Я первое, что хотел сказать. На самом деле, такая, кстати, ситуация с энергоэффективностью. Нету субъекта, заинтересованного в непосредственном здоровье. Министерство здравоохранения заинтересовано в больных. Врачи заинтересованы в потоке больных. Категорически неправильно. Экономика. Позвольте, это экономика. Подождите, не говорите, мы довольны. Вы знаете зарплату? Я не говорю довольны. Я не говорю довольны. Я говорю заинтересованы. Мы не заинтересованы в этом. Вот если государство заинтересовано, чтобы был здоровый человек, совсем иное. Вы делаете предположение. Итак, это есть. Если заинтересованы. Возьмите другие страны. Вот об этом нужно поучиться и посмотреть. Позвольте, я вам отвечу. Этот вопрос зависит от той модели бытия экономики и управления, которая есть в нашей стране и в других. Согласны? Несомненно. Есть. Второе. Вопрос мотива и интереса, конечно, имеет экономическую подложку. Если вы заняты в какой-то сфере, вы заинтересованы в потоке заказов по вашей специальности. Правда? Чем бы вы ни занимались? Так, иначе вы будете без работы. Кто дает заказы и дает фундатор для того, чтобы... Кто дает заказы, это зависит от моделей. Понятно. Какая модель? Любому понятно, что лучше жить дольше. Позвольте, быть здоровым. Позвольте, я вам отвечу на сущностные вопросы, они важны. Да, статистика говорит... И рисунок этот общий показывал. Главная фигура инновационной экономики не исследователь, а инновационный предприниматель. Но он не читает патентов. Это то, что вы говорили о патентах. Да в России только 3% патентов реализуется, когда бы то ни было. Поскольку патента совершенно недостаточно для инновационного полусферы. Во-первых, вам должна быть то, что называется прототип, а у нас нет центра прототипирования. Второе. Не ученые разрабатывают технологию. Технологию разрабатывали ликвидированные нами проектно-конструкторские технологические институты. Технологи пишут, где, что и как надо произвести, конструктора доконструировать. Следовательно, если исследовательский цех не будет иметь свой ПКТИ или не войдет в кооперацию, то он до уровня технологии не дорастет. А технологии еще надо, вот когда-то директор строящегося предприятия, он не разрабатывал комплект документации, он брал его под мышку, его назначали, он строил. Значит, третья страна, часть, вы должны построить такой объект, о чем мы и говорим. Поскольку в одиночку это сделать невозможно, надо входить в эти цепочки. Вот они были такие сделаны. Отсюда та ситуация. Но в этой цепочке можно и в интеллектуальной позиции быть проектантом его. Это важно. Любой участник может быть, который располагает такой информацией и компетенцией. Отсюда кто-то должен быть сборочным цехом, сборочной площадкой. Вы меняете, понимаете, это фактически техническое и... биологическое. Это неправильно. Да. Шестой технологический уклад впервые выходит на биологические системы. Так он и есть. До того занимались только неживые. Мы можем сделать семинары, прочее. Отдельную конференцию на эту тему. Так вот нужно, чтобы... Отсюда и предложение. Давайте сделаем это. Да. А сейчас, потому что мы выходим за рамки, мы и так сами себя напомнили немцев, которые сидят чуть больше, чем планируется конференция. Я ведь действительно удивился энтузиазму участников. Правда, конечно, не все выдержали до конца. Но мне кажется, что конференция была очень интересная. Я бы запланировал. Да, благодарю. Спасибо. Она заставляет задуматься и двигать требования.
предложить новые какие-то инновационные, так сказать, направления и прочее, прочее, прочее. Создать функционал общественного здоровья. Да, можно и так назвать. Поэтому, наверное, мы не будем долго это все комментировать. С вашего позволения я ее закрою, и мы, так сказать, будем трудиться дальше во благо здоровья народа. Благодарю всех. Если кто-то хочет выступить, пожалуйста. Только не так драматично, не так долго, пожалуйста. Кто хочет выступить? Два слова. Темно уже. Темно уже? Ну тогда два нас ночи. Что-что? В соседнем институте тоже была конференция, но уже... Ну, значит, мы победили. Мы пересидели. Все, благодарю всех за внимание, за активное участие. Спасибо всем. Спасибо. Спасибо. Спасибо.